Привітулі, мої кітюнечки-кітюни. Коротше говоря, це Леон накаркав. Коли ми сиділи, я вам розказувала про то, як ми з поліцією розбирались. В кінці відео я сказала, що ладно, до слідуючих приключень, тільки щоб вони були в нашу пользу. Коротше говоря, от вони наступили, ці приключення. Ми у Львові стоїмо, прямо посеред площаді, у нас спустило колесо кітюні. Зараз будемо міняти колесо, подивіться. Мало того, що ми спочатку навіть не замітили, ми їхали на ньому і думали, що воно таке лопотить наче. А тут же ж дорога така по цьому йде, по колії, по трамвайної лінії. І воно таке лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп. Я говорю, зям, щось у нас лопотить. Він каже, бляха-муха, наверно, колесо спустило. Так воно і є, зараз покажу. Вон, бачите, сидимо на самому ободі. Зямуха вже достав домкрат. Хорошо, що у нас запасне є. То ми будемо зараз його, я його витащу, бо йому ж не можна тяжоле подимати. Тут же ж ще спочатку треба виложити все те, що зверху лежить, тому що воно лежить у нас аж під низом. Оце, коротше, все треба витаскувати. І воно лежить аж отут внизу самому. Да. Зараз він знак знайде. Ну, хоча, ви знаєте, нам повезло, що ми знайшли такий п'ятачок. Наче, знаєте, серед дороги такий п'ятачок, треугольничок, де можна стати. От. Йопсіль твой дропсіль. А що це таке розбите? Зеркало чиєсь тут розбите валяється. Нельзя дивитися в розбиті зеркала. Проч, проч, уйди, уйди від нас. От швирнула. Я, чесно говоря, злякалась, думала, моє зеркальце. Тому що в мене точно таке, отут в сумочці. А, я його виклала, мабуть, да. Я його виложила, щоб місця не займало. А? Що? Що ти кажеш? Таке кругленьке я в Турції колись собі купила. Воно з одної сторони увеличує, а з другої сторони обикновенне. Тобі помогти? Не треба допомагати, це не треба допомагати. Хорошо, тільки сильно не нахиляйся. Я дивлюсь, що ти прям нахиляєшся. Раніше треба було нахилятися, нас просили це робити, а зараз наоборот. Сказали, що ходити прямо треба. І спати на високій подушці. А? Що ти бубниш там, я тебе не чую. А? В общем, ми знаходимося возле Стрийського ринка, бачите, зліва. Практично в центрі Львова. Ми центр проїхали, там де площа ринок. І проїхали ці рельси, рельси, шпали, шпали, трамвайні путі. І оце отак от нам прийшлось зупинитися. Нам треба їхати туди вгору. От, путеводитель туди показує, Анджела наша. Ну, ми вирішили вже тут зупинитися, такий п'ятачок знайшли, бо зяма каже, там по брусчатці їхати, там сама дорога з брусчатки. І воно ще хуже зажує резину. Ну, так-то, вроді, він подивився, що не зажувало. Да, зям, не зажувало резину? Ну, наче не місце. Угу. Я тобі поки не нужна? Не. А? Ні, ну позовеш мене, я піду в машину сяду, щоб тут не фігурувати. А то я в цьому красному платі, наче пожарна машина хожу вокруг. Пожарна машина вокруг біциклета. Все, устаткувалися. Так що отак от, таку минуту сказала, представляєте, про приключення. І тут же збулось. Ну, не тут же, а, звісно, пройшло пару днів, тим не менше. Ой, блін, блін, блінський. Що таке не везе і як з ним боротися? Слава Богу, що є запасне колесо. Ми колись, представляєте, на свій страх і риск, я вже не пам'ятаю, куди ми їхали, але у нас був случай, що нам прийшлось викласти запасне колесо, ризикувати, тому що нас не влазило, щось якісь ми перевозили. Що ж це було? Що нам треба було, місто треба було. І вплоть до того, що ми навіть пожертвували своїм запасним колесом і поклали туди сумки. От зараз от, стріляйте, не пам'ятаю.
Надо взямухи спитати. Ой, яке красиве здання. Тут. Я отак буду себе знімати, а ви подивитесь за мною. Дивіться, яке красиве старинне здання з ліпніною. Видно вам чи ні? Буду надіятися, що вам видно. Ще Львів, це просто, це така атмосфера, таке місце старовинності, традицій, якогось такого, знаєте, такого, от скрізь відчувається присмак старини, такої благородства такого якогось, місто Лева, одним словом. Я просто закохалась це місто. Я вже давно казала, що воно мені сподобалось дуже у Львові. Ми були не один раз. Але ми сьогодні стільки по ньому поїздили, бо з'їздили в одне місце, потім нас направили в друге, потім ми заїхали в третє. Оце через так Анджела нас повела по центру. Получилося, що ми центр проїхали. А міста всі знайомі, бо ми були не один раз там в тих місцях на площі Ринок. В частності, ми мимо проїжджали, тому що там же ж як пішохідна зона, знаєте, як у Одесі на Дерибасівській. Але ж все таке знайоме. І я би, звісно, якби була така можливість, з удовольствием би тут жила, з удовольствием. Мені дуже подобається Львів, дуже. Хоча і Київ гарне місто, понятне діло, там все рідніше набагато, і я знаю Київ трошки більше і трошки краще, ніж Львів. Зябуха то Київ взагалі знає як своїх 5 пальців. Я, звісно, не так, як він знаю, але теж знаю і можу, якщо брати, наприклад, там, щоб до нас хтось в гості приїде, я можу показати якісь місця в Києві. Печерські лаври тільки чого одні стоять. Побувати в Печерських лаврах, тим паче, що там на території є музей з дорогоцінними. Знаєте, там є тіари, різні такі ювелірні прикраси, вироби. Ну, це все пов'язано із православною вірою. Там є такі, я не знаю, як вони називаються, ті, які одягають митрополіти на голову, вони всі в брульянтах. Я була там дуже. Це просто впечатлення остаються на всю життя, на все життя. Потім, значить, Андреївський узвіз, Андреївський спуск, там, де є музей Булгакова, там самі вулички, вони всі, прям вони дишать історією тих літ. Прекрасніший музей під відкритим небом Пирогово, там, де зібрані з усіх регіонів України старенькі хатинки і, як от, Господи, як це називається? Битові всі предмети, якими користувалися в те время. От. Коротше говоря, що музей під відкритим небом, Пирогово. Хто не знає, в інтернеті повно фотографій, багато інформації про це. Ми теж там були. Ну і так можна перечислять до безконечності. Золотоверхий собор, Михайлівський Золотоверх. Можна так до безконечності. Ну, вулиця Хрещатик, сама площа з фонтанами, теж зі своєї історії. Одне, між прочим, із самих популярних місць для туризму. І так, хоч тут трошки поумнічала вам. Ну це так, навскідку. Не підготавлюваясь. Якби треба було б трошечки почитати, щоб розказати про щось, то да, це так, про що пам'ятаю. От. Так що отак, от, гідзюнічки, поки ми тут такий маленький вложик буде, просто вам показала, що ми попали в отаку от передрягу. Ладно, кіцюньки, будемо досвідунькатися, а я ось очки вже оділа, зараз почитаю, зайду ваші коментарі і вам обов'язково сердечечки поставлю. Уділю кожному свій смайлік, тому що я розумію, як це для вас теж важливо. І мені дуже приємно, що ви мені пишете коментарі, дуже приємно. Всім великий спасібон від Целіона. Цілую, люблю. Ваша Циля, все буде добре.